Следующий декорчик. Акции нотариатського ламінату на сьогоднішній день. Белий паркет-виробник. Туреччина. 8 мм, 33 клас. АЦ-5, це повноцінний 33 клас. Замочить юні-клік. Уже автоматично він стає вологосіким. Фаска тут не прокрашена більше всього візуально. Вона ярко виділяється в цьому декорчику. Декор 905, дуб голд. Саме цікаве, в цій упаковочці 8 планочок, із них всі різні. Тиснення в регістр є і синхронна поверхня. Так що, от якось так. Дуже такий цікавий. Навіть дуб медовий, мабуть. Бачите, тиснення в регістр є. От така от красота. А ну, може хтось знайде однаково, зафіксуєте. Ну я не знайшов. Я ж чотириглазий пацан. Ось такий от замочок юніклік. Юніклік рахується самим, вважається самим надійним замком. Це єдиний замок, який дозволяє подати 10x16 одним масивом. І можна навіть рішити вкладати на підкладку більш ніж 3 мм. І якщо є рівні ці підлоги, які ви ж любите порушувати технологію укладання, от берете замочок юніклік і глобально питань не буде. В наявності у нас є 4 декорчики. Розпаковочка буде далі. Є в наявності в Дніпрі.